що Чернівецький пологовий будинок номер 1 сьогодні у всіх на вустах. Чернівчани прийшли на сесію Чернівецької міської ради із вимогою до депутатів розглянути петицію, яка за лічені дні з 27 листопада, коли вона була зареєстрована, набрала майже 400 голосів. Її суть полягає в тому, що до звільнення очільника медзакладу за перевищення службових повноважень, так йдеться у петиції. Президентом до цього стало те, що головний лікар своїм наказом мав звільнити одного з своїх заступників Владислава Гошовського. Давайте послухаємо тих людей, які прийшли на сесію, чому вони вважають, що цього не потрібно робити, і чому вони підтримали цю петицію. Ми хочемо, щоб нас влада почула. Ми хочемо, щоб залишився Гошовський Владислав Миколайович на роботі, а Мочаленка щоб зняли. Тому що він не дає йому працювати, не дає давати життя на світ і не хоче чути нас, мамочок. Чому про Мочаленка немає ні одної людини, ні одного представника, що він є хороший лікар? Знаючи Владислава Михайловича, ми як громада хочемо отримати питання. Як, звільняючи такого професіонала своїми наказами, які не погоджені з міським управлінням, може таке здійснювати людина, якщо сам не працює без строкового контракту, згідно чинного законодавства, який підписується, як вам відомо всім, на 5 років кожним головним лікарем, за роботодавцем, міським головою. Для нього що? Не існує загальноправичих норм та законів. Він посмертний головний лікар, царьок, принижуючи особу, що шкодить авторитету такої установи, як головний будинок та колективи в цілому, ми просимо отримати підтримку з боку міської ради і не покривати брудні дії Мочаленка. Цитую, що ми просимо. Перше. Доручити юридичному управлінню Чернівецької міської ради підтримати апеляційну скаргу Гошовського Владислава Михайловича в Чернівецькому апеляційному суді. Друге. Рекомендувати секретарю Чернівецької міської ради прийняти передбачені трудовим законодавством дисциплінарні заходи до головного лікаря міського клінічного пологового будинку номер 1 Мочаленка Дмитра Георгійовича за незаконне звільнення заступника головного лікаря Гошовського Владислава Михайловича 22 листопада цього року. І тут вже можна додати фактично за його дисциплінарні порушення на місці, робочому місці. Це врахуйте, тому що не зрозуміло, де він ходить під час робочого дня. І третє, вимагати продане Василя Софроновича звільнити головного лікаря пологового будинку номер 1 Мочаленка Дмитра Георгійовича з займаної посади на законних підставах, враховуючи численні грубі порушення трудового законодавства. Отже, депутати Чернівецької міської ради проголосували за відповідне рішення щодо звільнення Дмитра Мочаленка. От, власне, коли це станеться, за яких умов, про це все сьогодні дізнаємося у начальника юридичного управління Олександра Шиби. Пане Олександре, вітаємо. Отже, рішення ухвалене депутатами є відповідне. Чи є воно підписане, скажімо, виконуючим обов'язки Чернівецького міського голови, секретарем міської ради Василем Проданом? Доброго вечора. Відносно підписаного рішення я не можу щось сказати, тому що я особисто не бачив підписаного тексту, попри те, що текст він редагується ще сьогодні, тому що в ході обговорення були доповнені ті вимоги, які були відображені в петиції. А саме говорилося в петиції щодо звільнення, а під час обговорення додали такі ще побажання щодо підтримки, правда, на підставі протокольного рішення, підтримки в судових процесах позиції Гошовського, позиції управління охорони здоров'я щодо штатної одиниці, за яку і розпочався цей і судовий спір, і фактично спір між головним лікарем і його заступником. Тому, очевидно, завтра будемо мати результат. Результат у вигляді підписаного рішення. Власне, доопрацьованого, я підкреслю, і підписаного рішення. Ішла мова на сесії про те, що має фактично запрацювати і відповідна комісія, яка має розібратися, що ж відбувається у медичному закладі, на чиїй стороні, правда, і надати якісь кваліфіковані рішення. З кого складається ця комісія, чи вона створена? І відколи вона буде працювати? Так, згідно розпорядження секретаря ради, підписано
підписано, значить, це розпорядження про комісію щодо службового розслідування головного лікаря, його дій, пов'язаних із тими фактами, які викладені і в зверненнях мешканців, петиції. І ця комісія за попередньою домовленістю збирається завтра о 10-й годині в міській раді. Ви голови цієї комісії, заступника міського голови Паскаря Олександра Євгеньовича. Тобто о 10-й ми розпочнемо роботу, маємо визначитися в робочій групі щодо можливого відсторонення на період службового розслідування. Є така практика згідно постанови Кабінету міністрів. І, ну, очевидно, на цій попередній, на цьому засіданні визначимося, хто які доручення, напрямки будемо перевіряти. Тобто, фактично, зараз Дмитро Менчаленко є ще головним лікарем, він не є відстороненим від роботи? Ні. Він не є відсторонений від роботи, якісь конкретні рішення було трошки важко сьогодні приймати як на сесії, так і десь на, скажімо так, тих окремих групах, які обговорювали це питання, оскільки незрозуміло було, де знаходиться головний лікар. Ну, це нормальна практика для нього. В таких моментах він пропадає, деколи з'являється в лікарнях, деколи просто непонятно, де з'являється. Хоча завтра він розкаже по секунду, де він був. Це вже так, знаєте, як на мене, елементи такої тотальної неповаги і до депутатів, і до своїх колег, ну, до мешканців все. Окрема розмова. От наші кореспонденти сьогодні намагалися протягом усього дня зв'язатися із Дмитром Манчуленком. На наші дзвінки він не відповідав безпосередньо у новинному сюжеті. Йшлося, що на робочому місці його також не було. Секретарка зв'язалася, вийшла на зв'язок. Він повідомив, що знаходиться на лікарняному, перебуває на лікарняному. Нормальна практика для Дмитра Георгійовича. Він зараз захворіє досить таким тривалою хворобою, тому що згідно закону комісія може працювати до 2 місяців. Тобто постанова Кабінету міністрів щодо службових розслідувань дає такий термін, як 2 місяці, для не більше, для того, щоб визначитись щодо наявності чи відсутності там порушень чи невиконання своїх обов'язків, ну, в даному випадку головних лікарів. Тому ясна справа, що він, очевидно, як на мене, враховуючи вже попередню практику у нас і судів, з'являтися скорше не буде, чим буде, тому що закон не дозволяє звільняти працівника під час лікарняного. Фактично, зараз хто виконує обов'язки головного лікаря першого пологового будинку? Фактично, я не можу сказати, оскільки не входить в моїх посадових обов'язків відслідковувати, що відбувається в пологовому будинку. Юридично я можу чітко сказати Манчуленко. Чому? Тому що за логікою речей, в разі його відсутності, хвороба, відрядження, відпустка, має бути розпорядження міського голови. Ці речі я візую як начальник юридичного управління, і тому я ці речі відслідковую і знаю. Якщо б була хвороба, ми б мали чітко розуміти, на кого покладені обов'язки. От, ну, я не здивуюсь, якщо завтра з'явиться розпорядження, ним же, чи точніше наказ, який там вже врегулюється питання, чи сьогоднішньою датою, чи навіть не знаю якою. Тобто там є дуже багато, знаєте, як передбачено, так і не передбачено у стосунках із цим головним лікарем. Ну, тобто зараз не зрозуміло, хто є керівником. І треба дочекатися хоча б завтрашнього дня, щоб зрозуміти, до кого звертатися, у кого візувати певні документи. Я повторюсь, якщо він не на лікарняному, то він виконує обов'язки. Де він ходить, що він робить, там, катається на машині чи десь там ввечері обідає, не знаю, це його питання. Але якщо він на лікарняному, то тоді працює таке правило. Згідно з статуту комунальної установи є визначено, хто виконує обов'язки в разі тимчасової непрацездатності, відсутності керівника. Такий ще варіант можливий. Якщо вказано той заступників, який має відповідно право підпису, ви ж розумієте, це ж не просто пішов собі там десь, посидів. Є чітко, крім нього, інша посадова особа, яка має право підпису на розпорядчих документах фінансових. Тому що має бути забезпечена діяльність комунальної установи.
тим більше такої, як пологовий будинок. Значить, за логікою речей, це може бути один з його заступників. Ну, очевидно, не цей. Не Владислав Гошовський. Не Гошовський, звісно. Там же вони на одному місці не поміщаються. Давайте послухаємо самого Владислава Гошовського, його, скажімо, коментаря на сесії Чернівецької міської ради. Власне, як стався цей інцидент і що, власне, відбулося? Манчуленко подав на ці посади, рахуючи їх незаконними, суд. Суд першої інстанції задовольнив їх. Він дав наказ на звільнення. Наказ незаконний, з грубим порушенням трудового законодавства. Окрім того, він в приказному порядку зібрав господарський персонал, виламав двері, замок, заставляв людей викидувати мої речі з кабінету, мотивуючи тим, що йому треба склад, коробок. В присутності членів моєї сім'ї, хто йому дав таке право? В кінці кінців приїхала патрульна поліція, об'яснили, що це є незаконно. Коробки він таки заніс. Замок я поміняв, і на слідуючий день він видав знову такий неправильний наказ, тобто підтвердивши свою неправоту про припинення того наказу як передчасний. Тобто він впевнений, що мене треба викинути з роботи. Ну це що таке? Це що приватний будинок? Це що він вдома в себе? Є, не погоджуючись з управлінням, ні змін в штатному розкладі, нічого. Отак захотів і звільнив. Для того, щоб трошечки була зрозуміла передісторія усієї цієї ситуації, тобто Дмитро Манчуленко з 2013 року намагається періодично поновлюватися через суди на посаду головного лікаря пологового будинку номер 1. Власне, чому так сталося? Чому у міської ради були претензії до того, аби припиняти або не продовжувати контракт? І, власне, чим це закінчилося? Ну, історія дійсно досить давня, але привидом був комісія МОЗу, яка перевіряла діяльність пологового будинку на підставі скарг і звернення одного з депутатів, і на підставі скарг однієї з породіль, які були, скажімо так, надто складні проблеми, які, значить, комісія дала пропозиції щодо того, щоб визначитися щодо відповідності займаній посаді. Тоді було прийнято таке рішення, що оскільки закінчується контракт, не вживати якихось заходів дисциплінарних, не вписувати, скажімо, біографію людини, якісь негативні речі, а буквально через декілька тижнів після роботи комісії попрощатися, припинивши, ну, не поновивши контракт. Це не сподобалось, звичайно. Як потім виявилось, такому безсмертному головному лікарі, з точки зору посади має на увазі, не фізіологічному. От. І він подав в суд. В суді встановлено, що до 2012 року застосовувати контрактну форму було дещо передчасно. Це тоді було таке введення міським головою, тодішнім Федоруком, і воно спрацювало на всіх етапах, крім от цього Манчуленка. Скасовано було відповідне розпорядження тоді Михайлишина, як секретаря ради, щодо припинення, і визнано його так, так щоб простіше сказати, таким вічним головним лікарем. Його ніхто не має права до нього якось підступатися з точки зору припинення трудових відносин за строковістю. Це єдиний такий головний лікар у нас в Чернівцях, мабуть, чому один з України. Чому таке право застосовується тільки тому, до однієї посадової особи? Значить, тому що от в суді було таке встановлено, для того, щоб зараз ми поновили контракт, ну, точніше, уклали контракт, потрібно його добра воля або заходити в судовому порядку, зобов'язувати укладати контрактну форму. Поки що на це ніхто не йде. Це надто складна процедура, зобов'язати укласти контракт. Хоча сьогодні, з 12-го року, я підкреслюю, є контрактна форма. Більше того, закінчення контракту означає конкурентні засади. І вже починаючи з цього літа, міська рада розпочала таку процедуру, як на прийняття головних лікарів на підставі саме конкурсу. Но не в його випадку.
унікальна ситуація. Власне, що негативно далі? Унікальна. З 2013 року, з певною періодичністю, відбувається поновлення на посаді. Розпорядження міського голови від 10.01.15 року він, власне, знову ж таки був поновлений і на посаді головного лікаря. Але тоді за наказом був зобов'язаний погоджувати з начальником управління охорони здоров'я усі, скажімо, кадрові переміщення, рокировки. Чи були попереджені про певні нові зміни у штатному розписі пологового будинку номер 1 зараз стосовно Владислава Гушовського? Ми запитали у керівника управління охорони здоров'я пана Незбирецького. Давайте послухаємо його коментар. Головний лікар міського клінічного пологового будинку номер 1 Манчеленко звернувся в управління з клопотанням, щоб ми погодили йому зміни до штатного розпису, в яких він писав про скорочення посади начмеда. На що в управлінні його інформували, що ми ці зміни не погоджуємо, оскільки рішення знаходиться на розгляді в апеляційному суді Чернівецької області. І допоки не буде прийнято рішення апеляційного суду, ми йому зміни до штатного розпису, які стосуються звільнення начмеда, не погоджуємо. Знову ж таки, він не пішов законним шляхом і звільнив людину до рішення суду. Причому ми його попереджали, що ці дії не є законними, на нашу думку. Тобто це саме те рішення зараз знаходиться в апеляційному суді щодо скасування, скажімо, існування посади, на якій зараз перебуває Грушовський, і за яке безпосередньо міська рада сьогодні проголосувала, що буде висловлювати підтримку, так? Так, звичайно. І позицію Ігоря Незбирецького я тут повністю підтримую, він досить чітко сказав, не повторюємося. Дійсно, рішення, наказ щодо звільнення з цієї посади Грушовського, так як і є в тому розпорядженні, то в тому наказі, який прийняв після цих всіх подій Манчеленко, дійсно передчасне. Тобто до 12 грудня, як на мене, не варто було з точки зору закону починати процедуру звільнення і звільняти, не дочекавшись остаточного рішення апеляційної станції, яка набуває чинності з дня винесення. Тобто це не є судова справа, пов'язана з трудовими стосунками, яка набуває негайно. Рішення набуде чинності після винесення її апеляційною інстанцією, яка визначить, чи є законною введення цієї посади, яку займає заступник головного лікаря Грушовський, чи не є. От це і спровокувало конфлікт, але після зустрічі в неділю у секретаря ради Продана Василя Сафроновича було, так скажемо, досягнуто порозуміння з головним лікарем стосовно того, що він скасує наказ про звільнення, і до судового розгляду апеляції Грушовський буде знаходитися на робочому місці, що, в принципі, він наступний день і зробив, тобто я маю на увазі Манчеленко. Власне, далі, за яких причин все ж таки можна задовільнити бажання, яке висловили у петиції чернівчан щодо звільнення? Тобто, от петиція є, вона проголосована, взята до уваги, ви кажете про певну юридичну колізію і неможливість, скажімо, звільнити. Що далі? Дивіться, треба трошки складна матерія. Потрібно розділяти два судових процеси. Судовий процес, який стосується безпосередньо наявності тої посади заступника, упускаємо деталі. Це одне. А сьогодні говориться про інше. В зв'язку з перевищенням повноважень, на думку, виходить, 389? 394. На останній момент. 394 чернівчан вважають позицію головного лікаря незаконною. Тобто звільнення було з перевищенням повноважень. Комісія завтрашнього дня починає працювати і встановлювати відповідні факти, наявність чи відсутність таких повноважень щодо скасування цієї посади і звільнення саме в такий спосіб. Якщо визначається, то, очевидно, потрібно буде визначатися щодо чергового звільнення з займаної посади Манчеленка.
Власне, комісія чи може перевіряти лише цей один наведений факт, чи вона буде здійснювати перевірки по більш ширшому профілі? Ні. Чи тільки одне питання? Повірте, чим більше собі поставити завдань, тим більше це все буде затягуватися, а воно, це питання навряд чи варто, ну, скажімо так, запроваджувати або тягнути в якомусь дуже довгому часі. Це абсолютно не те питання, тому що кожен раз трудовий колектив, а в даному випадку трошки ще гірше і пацієнти, які будуть звертатися, які звернулися до пологового будинку, навряд чи будуть відчувати комфорт від того, що, допустимо, той же Гошовський, який там супроводжує, допустимо, пацієнта, завтра може бути звільнений. Це ненормально. Там з Манчуленком попростіше. Він, наскільки я знаю, навряд чи там когось супроводжує, крім персоналу свого. То, власне, попередньо, у 2014 році, після роботи аналогічної ж комісії щодо фактів зловживання посадовим становищем цього ж головного лікаря Дмитра Манчуленка, було звернення від частини колективу завідувачів основних підрозділів цього ж міського клінічного пологового будинку номер 1 до міської ради, все ж таки не продовжувати оцей трудовий контракт і не поновлювати його на посаді. Чи спрацює от робота цієї комісії цього разу, якщо ми бачимо приклад 2014 року, коли це не подіяло? Якщо ви питаєте, чи спрацює робота комісії, то, звичайно, самої комісії, ну, я розумію, що спрацює. Питання в іншому, наскільки всі ці речі стоять у наших судах. Оце питання, ну, досить і досить складне. Судова система у нас така досить специфічна, раз. І друге, що є досить некомфортним, це, скажімо так, звільнення не працівника, а керівника підприємства, установи, організації. Трудовий кодекс виписаний в такий спосіб, що він максимально захищає працівника. І при тому всьому якраз керівника в зовсім меншій мірі, але застосовуються саме норми до працівника. Тому, коли в судах розглядають повноваження, виконання їх чи невиконання, дуже важко довести те, що воно було неналежним. Оці оціночні судження призводять до тих рішень, які вже є. І я скажу більше, що по жодним із наших попередніх судів з Манчуленком особливих, скажімо так, встановлення фактів його, скажімо, невідповідності не відбувалося. Бо відбувалося інше. Не атестували. Не атестували, коли він був відсутній. Чому він не був? Традиційно захворів. Ага, раз він захворів, не був присутній на атестації, все, до побачення. Атестація, як така, скасовується, як незаконна, бо ми його не атестували. Тобто, формальних ознак було відправлено все це, скажімо, в нуль, і він поновився на роботі. Тобто навіть там деякі факти, що ми там намагались доводити, є інші в нас приклади по міській раді, де в судах доводиться, що того, кого там чи не атестували, чи звільнили, навпаки, треба обов'язково присвоїти звання почесний чернівчанин. Розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що трудовий кодекс працює на працівника, а не на керівника установи. І коли це все сходиться в одне, всі ці оціночні судження досить важко довести в суді. А якщо ще припустити, що він якийсь спосіб зацікавлений суд, то взагалі нереально. Скільки судових тяганин мали, судів пройшли саме щодо цього питання, поновлення? За три точно було в нас з головним лікарем. Один з них однозначно було вигнано по догані одному із працівників, це Лії Нікіфор, який він в такий же подібний спосіб почав, так скажем, трошечки змінювати умови праці, там, переміщати. Тобто, і суд, от, можливо, єдиний раз став на стороні працівника. Ну, ви бачите, але то якраз був безпосередньо працівник, а не керівник якоїсь, ну, якоїсь з установчої організації. Тому я повторюсь, що суди з керівниками – це одні з найскладніших судів. Я думаю, з часом
норми будуть вдосконалюватися трудового кодексу, і для наших доблесних керівників будуть придумані більш, скажімо, чіткі і зрозумілі, за яких умов їх можна досить швидко і ефективно звільняти. І це зараз буде нормально. Юридичне управління, загалом міська рада, чи готова у разі певних позитивних висновків комісії щодо цього головного лікаря знову подаватися до суду? Скажу так, якщо буде готова міська рада, то буде готове юридичне управління. Я думаю, ви зрозуміли мою відповідь. Власне, на цьому ми ставимо крапку в сьогоднішній нашій розмові. Залишаємо можливість Дмитру Манчаленко, все ж таки, якщо він не з'явиться на зв'язку, надати свою точку зору, аргументувати свою позицію і, власне, відкоментувати все те, що було сказано і в цій студії, і в сюжеті новин. А на цьому поки що прощаємося і ставимо три крапки в цій історії. Продовження буде. До побачення.